Депутати Волиньради розподілили субвенції, що, образно кажучи, висіли у повітрі, внесли зміни до бюджету та прийняли кошти соцеконому або так звані гроші нардепів на розвиток окремих територій. Закривали ці, так би мовити, хвости на бюджетній комісії. І незважаючи на те, що у час карантину це відбувається за допомогою відеозв'язку, спрацювали оперативно та злагоджено. Субвенцію з держбюджету у розмірі 61,5 мільйона гривень, яка фактично тривалий час висіла у повітрі, нарешті розподілили на проект поліпшення охорони здоров'я на службі людей. Ці кошти розділили майже навпіл на два напрямки. 33 мільйони злишком – це на департамент інфраструктури, які пішли на добудову і завершення реконструкції нових амбулаторій в області, таких 32 об'єкти є. І інша сума – 27 мільйонів гривень пропонувалася на закупівлю обладнання. Мова йде про медичне обладнання для волинських лікарень, яке ще у 2018 та 2019 роках надійшло у заклади і успішно працює. Затримка за фінансами відбулася через те, що тоді держава спрямувала ці гроші на інші цілі, каже голова профільної комісії Михайло Імбировський. Вносили зміни до обласного бюджету через те, що приймали кошти, виділені народним депутатам державою для розвитку округів. Прикро, каже Михайло Імбировський, що вже стає тенденцією, коли Волинь фінансується на державному рівні, то чомусь отримує найменше коштів. Як от, до прикладу, нещодавно на зарплату медикам, котрі не фінансуються служби здоров'я. З 416 мільйонів наша область отримала всього 5,5. Тут ситуація схожа. Соцеконом, знову ж таки, тільки 30 з лишнім мільйонів, і це остання позиція. Це турбує, бо якщо один раз таке, то, знаєте, можливо, десь там недопрацювали. А це вже так виглядає, як на систему. І це в той час, коли Волинь має досить складну ситуацію з бюджетом та обласним центром, який, як виявилось, помилково зробили червоною зоною карантину. Також під час бюджетної комісії прийняли та проголосували за ряд позитивних рішень щодо фінансування першочергових потреб для госпіталю ветеранів війни. Зокрема, додали 400 тисяч гривень на встановлення ліфта, бо 1 мільйона, що виділяли попередньо, забракло. 100 тисяч на протезування зубів ветеранам війни. Також аварійна ситуація виникла в нашій Волинській обласній лікарні через зношеність труб. Там поламався водогін. Аварію якби вдалося локалізувати, але потрібні кошти для того, щоб з підрядником розрахуватися. Теж майже 200 тисяч гривень на це було виділено. Без зайвих запитань та обговорень члени бюджетної комісії одностайно своїм голосуванням підтримали усі питання. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Перший ТВ Луцьк.